Вітаю! В ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Яким був рік, що минає для мешканців Криворіжжя? Яка ситуація з водою, відновленням критичної інфраструктури та відбудовою житлового сектору? Про це та інше сьогодні поговоримо з начальником Криворізької районної військової адміністрації Євгеном Ситниченком. Пане Євгене, рада вітати вас в гостях у студії. Добрий вечір. Да, доброго вечора. Ситуація в країні продовжує залишатися напруженою та складною. Вже майже два роки живемо в умовах повномасштабної війни. Втім, напередодні різдвяно-новорічних свят завжди хочеться вірити в краще. Як ви особисто налаштовані, з якими думками завершуєте цей рік? Ми, звісно, позитивно налаштовані. З першого дня військового вторгнення цієї Російської Федерації ми не втрачали надію. І зараз, тим паче, не втрачаємо надію, не опускаємо руки. І коли ворог був дуже близько біля нашого Криворізького району, ми згуртувалися і дали відсіч разом з Збройними силами України, разом з нашими територіальною обороною. І зараз ворог відкинутий на ліву сторону, і наші воїни продовжують захищати нашу територію. А ми зі свого боку підтримуємо їх з усіх можливих напрямків, які можливо тільки собі уявити. Зараз на всій території нашого району є такі невеличкі хаби, які виготовлюють свічки, сітки, їжу, великі комбінати. Те, щось виготовляє, не будемо. Тобто волонтерський фронт працює. Працює, так. Звісно, всі напрямки, все, що може працювати, працює. І таким чином ми задаємо темп і показуємо приклад іншим областям і районам, чи вірні районам, задля того, щоб дивіться, як ми працюємо на перемогу, і ви долучаєтеся. То в нас сильний волонтерський рух, і цим самим ми додаємо духу перемоги, скажімо так, наближаємо її як можемо і віримо тільки в нашу перемогу. Це дійсно зараз дуже важливо. А от який день для вас особисто, як керівника району, був найважчим за ці майже два роки війни? Ну, саме тяжче було в перші дні, коли дуже багато було незрозумілого і така ситуація перша, як ото сприйняття цього всього, що відбувається на території. І, звісно, саме тяжче було, коли займалися відселенням тих чи інших населених пунктів, коли потрібно було їх евакуювати для того, щоб убезпечити їх від тих обстрілів, які робили ці рашисти. Це було саме тяжче, тому що і діти, і люди, які все життя прожили в своїх домівках, потрібно було їм покидати. І на який термін, вони кажуть, наскільки ж там, надовго, ненадовго, а ти не розумієш, що їм відповісти і що ти їм скажеш, наскільки це, сам не розуміючи, наскільки це можливо швидко повернутися, чи взагалі можливо ли повернутися. І така була ситуація, знаєте, дуже тяжка. Ще коли почали, це десь кінець травня, з Херсонщини почали люди виходити з окупації і в тих, знаєте, умовах, в яких вони перебували той час окупації, в тих умовах, в яких вони виходили вночі по посадкам, все, що могли брати тільки в руки, і ти їх зустрічаєш, у них налякані. Усіх підтримали, усіх обігріли. Так, всіх ми підтримали, всіх обігріли. В очах в них був страх, нерозуміння, знаєте, теж це такі тяжкі були хвилини. Потім, звісно, почалися обстріли наших територій, коли вони не змогли це зробити. Вони почали руйнувати нашу всю інфраструктуру і критичну, і житлові будинки почали руйнувати масовано, безрозбірливо, стріляли, куди влучили. Не було такого, знаєте, що виборочно цілили які-то там стратегічні об'єкти, житлові будинки. У нас на території 30 будинків повністю зруйновано приватних. Майже 550 частково пошкоджених, 4 навчальних заклади, з яких один повністю зруйнований тільки після відбудови програми президента «Нове будівництво». Там найсучасніша школа, яка пропрацювала рік, і вона повністю вщент зруйнована. 3 школи частково зруйнованих. І це також були такі тяжкі моменти, коли і вдень, і вночі дзвінки, обстріл, пожежа, швидка допомога, лікарні забиті. Оцими, знаєте, переповнені і внутрішньо переміщені, які тільки вийшли, потрібно було їм стабілізувати і дати необхідну медичну допомогу. Також ще певний
напрямок нашої лікарні стикнулися і були перезавантажені, але повністю вони витримали це все. Це також був такий тяжкий момент. Потім, звісно, як звільнили сам Херсон, у нас була така ейфорія, полегшення, тому що ствольна артилерія, РСЗВ до нас вже не діставали. І ми могли вночі деякий час спати спокійно, але ж потім ворог почав бити знову ракетами, шахедами, і також вже були деякі і прильоти, і по місту. Зокрема, трагічний день для мешканців Кривого Рогу 31 липня. Тоді внаслідок влучання ворожої ракети по житловому сектору постраждала 81 особа. На превеликий жаль, шестеро людей загинуло. Чи вдалося на цей час відновити їм житло, відремонтувати і відшкодувати те, яке знищене повністю? Будинок цей ми не відновляли. Міська влада прийняла рішення, виходячи з рішення комісії, що він не підлягає відновленню, але мешканцям виплачені кошти для купівлі житла і практично всі вже зі своїм новим житлом і проживають на нових оселях. Підрив Каховської ГЕС став найбільшим викликом у нашому регіоні, саме для мешканців Криворізького та Нікопольського районів. Без води залишилося близько 1 мільйона людей. Водопостачання вдалося відновити у рекордно короткі терміни. На якому етапі зараз будівництво водогону, чи всі люди з водою? Так, це не тільки для великий виклик для Криворіжжя, я вважаю, що для майже всієї України це дуже потужний великий об'єкт, який був зруйнований і він простояв, пропрацював десятиліття. Так, після, це вже вдруге, коли вони її підірвали і рівень води впав до майже неможливого для забору води. І прийнято було рішення, і приїхав до нас наш президент і провів таку нараду. І дав величезний поштовх пошвидшення виконання цих робіт. І, звісно, за дуже короткий час було запущено одну гілку водогону з цього з державного великого потужного проєкту, яка дає на цю хвилину, дає 1100 кубів в добу. Зараз продовжуються ще ці роботи і найближчим часом, звісно, там і погодні умови дещо призатримали виконання робіт, земляних робіт. Але роботи тривають, встановлюється все необхідне, я не буду говорити, тому що це критична інфраструктура, але найближчим часом вона запуститься і буде давати потужність в 400 тисяч кубів води. Це потреба, буде закриватися вся територія Криворізького району, це і місто Криворіг, і вся промисловість. Тобто у нас на території Криворізького району 15 громад разом з містом Криворіг, Апостолу і Зеленодольськ. Тобто після запущення цього проєкту потреба води буде закрита вся. Наразі працює ще один внутрішній проєкт, який профінансований місцевою владою міста Криворіг і обласною адміністрацією. Він дає також майже там 90-100 тисяч кубів води. І, звісно, підприємство допомагає. От зараз теж із одне з підприємств ArcelorMittal через свої потужності також дає нам можливість додаткового водопостачання. І четвертий проєкт, він найменший, але він частково забезпечує Апостолівську громаду. Потреба там в воді 5 тисяч кубів, але, на превеликий жаль, цей проєкт дає 3 тисячі кубів. І тимчасово там є графіки постачання води, але громада з водою і частково проживає. І я думаю, що найближчим часом після запущення цього проєкту і там ситуація вирівняється. Можна сказати, що на всій території Криворізького району після підриву дамби водопостачання відновлене. Знаєте, пане Євгене, я не дарма наголосила на тому, що водопостачання відновлено у рекордно короткі терміни, адже, як показує життєва практика, не завжди те, що дуже швидко, якісно. Яка гарантія от того, що водогін працюватиме безперебійно, що там не виникатимуть аварійні ситуації? Дивіться, за рахунок короткого часу це все виконано із-за того, що деякі такі документальні роботи відкладались на потім. Всі роботи технічні виконувались якісно і згідно тих стандартів і тих вимог, які потребує сьогодення. Також ця вся робота контролюється і Офісом Президента, і, звісно, нашим президентом Володимиром Олександровичем, який у нас особистому контролі. Тобто
він буде, працює технічно, але паралельно йдуть ще юридичні оформлення там, і земельних ділянок, там, і дозволи, і це все воно пішло паралельно. Зазвичай, як допускається до роботи, повністю всі проєктні документи, дозволи. Спочатку юридичні все, нюанси, да, а потім вже приступаємо до роботи. Це, в цьому напрямку все пішло паралельно, за чого, звісно, зекономили дуже багато часу. Тут вже потрібно було вирішувати проблеми з водою. І наша територія району, майже мільйон мешканців проживає на території разом з внутрішньо переміщеними особами. На сьогодні їх 76 тисяч проживає в нашому районі, і в тому числі і в місті. Тож цю потребу основно було закривати. Наприкінці року заведено підводити підсумки, як почувається економіка Криворіжжя на другому році війни, яким був цей бюджетний рік? Скажу, він доволі таки непоганий був порівняно з минулим роком. Завершуємо ми його не гірше, ніж минулий рік, скажімо так, без цифр. Не хочу говорити цифри, щоб не привлікати увагу, скажімо так, інших. На наступний рік вже наші громади приймають бюджет на 24-й рік. І у Кривому Розі вже в місті Кривий Ріг прийнятий бюджет, бюджет там доволі таки непоганий. І саме головне, що всі громади, які приймають, всі залажують розходну частину задля Збройних сил України. Це пріоритетна ціль, і всі розуміють, що без перемоги нема чого будувати, і, як то говорять, ні бурківку, ні все останнє. То пріоритетна витратна частина бюджету – це допомога Збройним силам України. В кожній громаді, в кожному місті у нас так. То на сьогодні підприємства вже збільшують свою промисловість і потужність. То, я думаю, 24-й рік ще буде тяжкий, але він вже буде більш позитивний, результативний по поводу бюджетних надходжень до громад. Тому що 22-й рік дуже був тяжкий, зменшені податки, 23-й рік також півроку була проблема то з водою, то що всі ж промисловість залежить від водопостачання. Дасть Бог, що ми все в цьому році, 24-му році, у нас не буде збоїв таких, знаєте, великих, то вирівняється і потужність буде збільшуватися. І, звісно, доходна частина. Пане Євгене, у листопаді цього року президент України Володимир Зеленський підписав закон про переспрямування військового ПДФО з місцевого бюджету, з місцевих бюджетів до державного. Яке ваше особисте ставлення до такого законотворчого нововведення? Критично це чи не критично для місцевих бюджетів? Я вважаю, що це, як говорячи тільки про свій район, про наш район Криворізький, що це не критично, і я вважаю, що потрібно кошти ці перенаправляти і в розвиток оборонпрому для того, щоб будувати зброю для захисту і збільшувати потужність свою власну, тому що постійно ми не можемо просити за кордон, а потужності на території України, щоб виготовляти зброю, у нас дуже великі, потенційно дуже перспективні, то це потрібно розвивати свою оборону. І в нас це все є, нам потрібно тільки відновити. 110-ліття ми її закривали, розбирали там і всячески намагались придушити наше виробництво. А зараз його потрібно розвивати. Це, я вважаю, вірне рішення. Коли є потенціал, треба ним користуватися. У нас дуже багато об'єктів, не будемо їх озвучувати, які мають можливість виробляти зброю і набагато краще, аніж цих, хто до нас напав, рашистів. Щодо аграрного сектору, чи всі поля на прифронтових територіях розміновані, чи залишаються ще небезпечні ділянки? Щодо аграрного сектору. Всі поля наприкінці зими 23-го року завдяки підтримки військової адміністрації нашого і Сергія Петровича Лисак, які було організовано такі рейд розмінування, і також була підтримка гуманітарне розмінування, залучені всі. І на нашій території всі земельні ділянки, які мають можливість оброблюватись, були розміновані. Але, звісно, є такі ділянки, які там посадки, ще такі, знаєте, там, де ставки, кушері, скажімо так, по-іншому, не знаю, як сказати, які розташовані близько до Херсонської області. Там, де межує Криворізьке і Херсонська область, там велись бойові дії активні, і
там територія в таких лісосмугах, лісопосадках ще замінована, там ще небезпечно. І в 24-му році ми все нещодавно проводили нараду з силовим блоком, і присутні були ДСНС. Ми запланували частково розпочати вже розмінування цих територій, які найближче до населених пунктів, що проходили служби ДСНС, і максимально убезпечити, тому що відновлюється сільське господарство, люди виходять в степ, худобу держуть, і щоб не було ніяких травматичних, не дай Боже, летальних таких випадків, то ми розпочнемо розміновувати такі території вже. З величезним нетерпінням чекають Нового року та Різдва діти, тому хотіла би запитати, скільки ялинок засяяло у Кривому Розі та громадах, чи витрачалися на це бюджетні кошти? Ні, ялинки ми не встановлювали і проговорювали з головами громадами, що ми не будемо встановлювати ялинки, будемо відмічати ці свята лише для дітей. Так, будуть певні заходи, і діти всі, які проживають на території, отримують подарунки і будуть проведені всі можливі, згідно безпекових ситуацій, заходи, щоб діти все одно мали хоч який-то настрій. Відчуття свята. Відчуття свята, так. То, звісно, ми проводимо, вже деяких закладах ми провели, поздоровували там до Миколая. Зараз до Нового року будемо проводити. Поступово, потрішечки всіх відзначимо. Багато, до речі, точиться у суспільстві дискусії. Ви про це вже згадали з приводу тих же ялинок, благоустрою, парків, стадіонів. На вашу думку, чи доцільно витрачати на це кошти з бюджету? Які пріоритети у вас, чи вдається балансувати? Перша пріоритетна – це критична інфраструктура. Саме головне – забезпечити безперебійну роботу електропостачання, водопостачання, тепло, лікарні і всій соціальний напрямок. Це першочергово люди повинні тут в тилу, так би мовити, не відчувати цього, тому що дуже багато жінок і дітей соціально незахищений верств населення, то першочергово закривається соціально необхідні питання, а потім друге пріоритетне питання – напрямок військовий. А щодо будівництва нових проєктів, у нас не розглядується. Звісно, якщо потребує ремонт дороги, який веде напрямок напружений, скажімо так, який використовується не тільки цивільними, звісно, він буде ремонтуватися, тому що нам потрібно там, щоб рухалась техніка і швидка допомога мала. Такі критично важливі об'єкти. Критично важливі. Тобто, навіть якщо це дорога, це буде вона критично важлива дорога. Якщо це буде будівництво якого-то, або реконструкція медичного закладу, значить, це буде якось пояснене. Тобто, тільки важливо критичні всі об'єкти. Все останнє буде йти на забезпечення Збройних сил України. Пане Євгене, дякую вам за інтерв'ю, за те, що відповіли на всі мої питання, але не можу вас відпустити без бліц, бо кортить дізнатися трішки більше про вас, про вашу родину, якщо не заперечуєте. Та раді Богу, да. Починаємо. Коли закінчується ваш робочий день у кращому і гіршому випадках? Дуже по-різному. Він практично ніколи не закінчиться. Ми цілодобово на роботі. Тому що я не можу сказати, що якщо я навіть буду своє місце знаходжусь вдома, але я все одно на роботі. Додому приїздиш по-різному, я не можу сказати точно время. Можу сьогодні, можу завтра, можу ввечері, можу приїхати, передіться і далі поїхати. А можете ви собі дозволити хоч на якийсь час вимкнути телефон чи принаймні звук? Ні, це неможливо і відразу буде, скажімо так, дуже багато зауважень. Це неможливо і нереально. Ви з дружиною знайомі 26 років, у шлюбі із них 20. Можете розповісти, у чому секрет вашого сімейного щастя? Вовремя закрити рот, скажімо так, да? Промовчати. Я не знаю, ну якось так прожили, маємо 3 дітей, 3 сина в мене, і все як швидко прожили, так пройшов час. Взаємна підтримка? Так, взаєпорозуміння, перш за все. І... А якими досягненнями ваших синів пишаєтеся найбільше? Ну, моя старший в цьому році поступив в Одеський інститут, сам здав ЗНО і поступив на бюджет. Мені це було дуже приємно, що він самостійно, я навіть не втручався в його ЗНО і далі документи. Яку спеціальність обрав? Робототехніка, інформатика.
Так, і він сам прийшов по ці бали набрав. І єдине, що я тільки поїхали разом, вже здали документи, ну, щоб подивитися, що за інститут. Вибрав повністю сам інститут, ЗНО склав і вступні іспити до інституту також. Молодші навчаються в школі? Так, ще середні і менше ще в школі навчаються. Ну, три сина – це добре, надійна підтримка і опора. А про донечку мрієте? Звісно, ну, ще може бути все, хто його, час покаже. Ви любите спорт? Звісно, так. Дуже люблю спорт і раніше займався, зараз. Якщо є время, то, звісно, я вдома, в мене все облаштовано, я вдома займаюся, якщо є час. Давно вже таке було, то. А як любите відпочивати? Чи є у вас хобі, захоплення? До війни, звісно, зараз за цей час відпочинку як такого немає, але я полювання люблю, і в нас ми з середнім сином на мотоциклах, мотобайки, це такий ендуроспорт, який ми катаємося. От такі активні види. Зараз є можливість займатися цим спортом? Зараз, на превеликий жаль, немає такого часу вільного. Ну, сподіваємося, буде більше. Зрозуміло, що ви багато часу проводите на роботі. Все ж, чи багато у вас друзів і чи є час на зустрічі з ними? Зустрічі, знаєте, такі короткочасні. Серед дня там переговорили, каву випили. А таких, як раніше, ми дуже часто, у нас велика родина і дуже багато велике коло друзів. Я в приватному домі живу, проживаю, і ми дуже часто збиралися, ну, от, як родина здорова, всіх, день народження, там, свято Пасхи, все, ми все відмічали разом. Зараз, після початку війни, жодного разу ми ще не збиралися всі родиною здорова. Але друзі залишились, спілкуємося. А ворогів? А я ж не знаю, хто зі мною воює. Знаєте, я живу, на ворогів не звертаю уваги, ні з ким не ворожнечі не тримаю. Може, хто-то, знаєте, ви ж теж не знаєте, хто проти вас, як думає. Я думаю, що у нас зараз у всіх один ворог. Так, це рашист. А як плануєте зустрічати Різдво та Новий рік? Якщо буду вдома, тільки з родиною, разом, в кругу сім'ї. У вас буде вихідний 1 січня? Ні, у нас не буде вихідних. А у працівників Криворізької районної адміністрації? А то ми подивимося, які будуть завдання. Я думаю, що якщо буде можливість, звісно, людям потрібно відпочивати. Люди морально вигорають і фізично стомлюються. То якщо буде можливість, звісно, ми надаємо можливість людям відпочивати. Одне з моїх найулюбленіших запитань – що зробите ви особисто, коли настане наша перемога? Поїду відпочивати з родиною відразу. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше, і разом будемо робити задля цього все можливе. Звісно. Я дякую вам за це інтерв'ю. Дякую вам. Нагадаю, сьогодні в гостях у студії був начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Цей етер, також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».